Пік епідемії коронавірусу може настати всередині наприкінці лютого, а кількість заражених здатна зрости до 500 тисяч осіб. Про це йдеться в результатах математичного моделювання вчених Лондонської школи гігієни та тропічної медицини. Згідно з прогнозом співавтора дослідження Адама Кучарські, якщо збережеться поточна динаміка, то на піку епідемії вірусу може заразитися кожен 20-й житель закритого на карантин китайського міста Ухань. Наразі, за даними на ранок 10 лютого, у світі зафіксовано більше ніж 40 тисяч випадків захворювання. Кількість померлих від небезпечного захворювання перетнула межу в 900 осіб. Одужало майже вдвічі більше людей. Куба оголосила, що цього місяця почне продавати автомобілі за іноземну валюту, а не кубинське – конвертоване песо. Міністр транспорту Едуардо Родрігес зазначив, що доходи з продажів спрямують на оновлення застарілої транспортної системи країни. Любой полученный доход в результате продаж может приблизить нас к возможности закупки автозапчастей и ресурсов для общественного транспорта. Куба на тлі нестачі ліквідності продовжує вводити долари у свій роздрібний сектор. Останнім часом в Україні відкрилося приблизно 80 доларових магазинів, де продають товари для дому та автозапчастини, які зазвичай купують в інших країнах. Раніше влада острова була монополістом у роздрібному секторі і продавала такі товари за конвертоване песо. Це паралельна валюта Куби, яка по суті замінює долари, проте не має цінності в інших країнах. А долар із 2004 року в цій соціалістичній країні не вважали законним платіжним засобом. З 2014-го на Кубі дозволили вільний продаж імпортних автомобілів. Однак ціни на них залишаються захмарними. 25 тисяч доларів за старе авто економ-класу та понад 100 тисяч за преміум-автомобіль. Більшість жителів Гавани не раді тому, що автомобілі почнуть продавати в доларах. Это поможет людям, у которых есть деньги. А тем, у кого их нет, все равно. Власти могут создавать какие угодно магазины. Те, у кого есть деньги, продолжат их иметь и смогут ходить в любые магазины, а остальные не смогут. Вот почему меня эта новость даже не обрадовала. Проте иноземцы радіють нововведенням. Это хорошая возможность для нас, поскольку до недавнего времени мы не могли купить автомобиль. А теперь у нас появится такая возможность. Наразі більшість товарів в Україні продають за дві валюти – песо і конвертоване песо. Сьогодні економіка Куби страждає від гострої нестачі ліквідних коштів через економічну кризу у Венесуелі і посилення торгового ембарго з боку США. Два порти – Ріека в Хорватії і Голуї в Ірландії – обрані культурними столицями Європи 2020 року. Хорватське місто почало готуватися до святкових заходів. Мер Ріеки вважає, що стати культурною столицею Європи – велика честь і величезна відповідальність. В этом году мы повысим имидж города, прежде всего в области туризма и культуры. Также мы сделаем город интересным для предпринимателей или инвесторов. Заходи в Рієці пройдуть під гаслом «Порт різноманітності». Вони матимуть три теми – робота, міграція і вода. Они описывают историю и самобытность Риеки как города, окруженного водой, морем, в котором много источников пресной воды. Риека всегда была промышленным городом, построенным рабочими. Это также город миграции. В начале 20 века это был крупнейший в Австро-Венгрии миграционный порт. Риека розташована на місці впадання річки Рієчина в Адріатичне море. Це третє за величиною місто країни і найбільший хорватський порт. Воно стало першим у Хорватії обраним культурною столицею Європи. Я рада, что это случилось с моим городом, где я живу и который люблю. Я рада, что Риека начала жить и что у нашего города есть своя особенность. С нетерпением жду всех культурных событий. За рік у Рієці пройде понад 600 культурних заходів. Готувати їх будуть 250 організацій. Також допомогу нададуть партнери 40 країн.